Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Ласкаво прошу, сьогодні хочу поговорити з вами про 5 найкращих турецьких серіалів і фільмів для перегляду вечорів вдома. Готові? Поїхали! Почнемо ми з серіалів. І перше в моєму рейтингу «Ашква Джеза» – «Любов та покарання». Скажу одразу, тут є серіали, які не дуже нові, але вони дуже круті по якості, тому я вирішила вам їх порекомендувати. Можливо, ви про них нічого не знаєте. «Любов і покарання» був випущений в 2010 році. Став просто одним із самих популярних серіалів в Туреччині та просто прославився на весь світ. В головних ролях Мурат Йылдырым та Нур Фетаолу. Якщо не називати коханням пристрасть, то ти моє друге велике кохання. Незважаючи на різні соціальні статуси, вони просто шалено закохуються один в одного. Серіал поєднує собі просто все – драму, романтику, шалену історію. Головна пара змушена просто долати стільки перешкод на шляху до свого особистого щастя. Уперше вона відчинила двері з дитиною. Серіал цей отримав просто самі круті престижні премії, такі як теленовела Award у категорії «Найкращий міжнародний серіал» Seoul International Drama Award. «Ашкы Мэмну» або «Заборонене кохання». Цей серіал був випущений у 2008 році. І це, по моєму рейтингу, мій найулюбленіший серіал, тому що така історія, і така драма, і така кінцівка, що ти взагалі не очікуєш від слова зовсім. Берегти нашу любов до останнього подиху. До речі, якщо ви тільки починаєте вчити турецьку мову, рекомендую дивитися в оригіналі, тому що там дуже прості діалоги, і ви зможете його зрозуміти навіть з невисоким рівнем турецької. Цей серіал став телевізійною адаптацією роману 1899 року «Заборонене кохання». Написав її письменник Галіб Узділен. Серіал цей зробив дуже багато трендів, як у моді, так і у стилізації. До речі, дуже цікавий факт, «Заборонене кохання» мав свою адаптацію у індійській телеіндустрії. І, до речі, називався дуже прикольно як для мене, тому що я не знаю хінді, я зараз зачитаю вам. «Мадхубала ек ішк ек джунун». Ось так. Його губи, його руки. Саме час поставити вподобайку цьому відео, написати комент, які із цих серіалів чи фільмів ви дивилися, чи які можете теж мені порекомендувати, що вам сподобалось. Дуже буде цікаво послухати вашу думку. Не забувайте підписуватись на канал, тому що цим ви допомагаєте збільшувати перегляди і просувати україномовний контент. Це займе просто секундочку вашого часу, а мені буде дуже приємно. «Кара Севда» або «Чорне кохання». Неймовірна гра Бурака Озжівіте і Несліхан. Це такий серіал, який навіть дивишся не тільки із-за драми, а й із-за картинки. Це головний герой, був з дуже бідної сім'ї і не зміг одружитися з дівчиною з дуже багатої родини. Потім цей хлопчина стає дуже-дуже успішним бізнесменом. Але його дівчина вже заміжня за іншим. І вони якось намагаються бути разом. Мальсойдере, мій новий бізнес-партнер. Драма, яка закінчується трагедією. Але вважаю, що цей серіал дає дуже великі інсайти. Не хочу казати прям все вам, але вам точно потрібно його подивитись. Одною із ознак успішності цього серіалу є саундтрек до нього. Це пісня «Get Me», яка стала просто хітом в Туреччині і досі займає дуже високі позиції в чартах. «Ашк 101» або «Любов 101», випущений у 2020 році, молодіжний серіал, дуже крутий, показує, як живуть молоді люди, молодь, як вони ходять до школи, всі їх проблеми, оцей підлітковий вік, знаєте, дуже став популярним серед молоді у всьому світі.
Серіал розповідає історію підлітків, які зробили шкільний клуб, щоб допомогти своєму улюбленому вчителю знайти кохання і врятувати роботу. Серіал дуже класно поєднує такі важливі теми зараз, як любов, дружба, самоідентифікація, насильство, прийняття себе. Сама історія серіалу розгортається в 90-х роках, і це дуже класно передали режисери з допомогою одягу, стилістики і взагалі прекрасного красивого Стамбулу. Наступним буде фільм, який називається «Смертельна схватка», який вийшов цього року на Нетфліксі в головній ролі з Кванчем. Знятий настільки класно, знаєте, що вперше, якщо ви його відкриваєте, ви подумаєте, що це якась американська драма. Нереально красива природа, гарні маєтки, гарно підібрані герої. Така якісна гра акторів, я вам не можу просто передати. Історія розказує про те, що Кванч, як головний герой, став шахраєм, якого показують просто по всім новинам, що він вкрав гроші. Його жінка в це не вірить, і вони повертаються в свій мемлекет, на свою батьківщину, тобто в рідне місто. І, звісно, ніхто з ними не хоче комунікувати, бо всі вважають, що він шахрай. І потім якось ненароком він вбиває одну людину. Потім ще одну і ще одну. І закінчується цей перша частина цього фільму тим, що він віддав ці кошти, все-таки він був шахраєм, він віддав ці кошти людям і отримує свою славу, знову з ним починають спілкуватися сусіди, але не все так просто, зникає його дружина. І режисери сказали, що буде друга частина. Дуже раджу подивитися, тому що це неймовірно просто. Це такий high-level фільм, який, я вважаю, дуже рідко буває. У мене було все на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалась моя підбірка серіалів і фільмів, тому що вона не зовсім нова, але дуже-дуже якісна. Мені не хочеться вам давати, знаєте, тільки нові серіали, які там дуже розпіарені, тому що я за якість. Я не за новизну, я за якість, за якісь сенси. Тому дякую вам за перегляд цього відео і зустрінемось в наступних відео. До скорої зустрічі! Па-па-па-па!